Це будинок номер 69 на вулиці Лазівській, що на околиці міста Тячів. Точніше, те, що від нього залишилося після пожежі, яка трапилася 2 грудня у неділю. Дах дерев'яної будівлі загорівся приблизно о 14-й годині, коли багатодітна родина Шелемба саме була вдома. На момент пожежі, крім батьків та 3 із 7 дітей сім'ї Шелемба, у будинку були ще й 3 братових дітей. Я почав каву пити, чую, щось почало тріскотіти, як будто когось пікардами стріляє. Я вийшов подивитися, вже почав шифер стріляти. Я швидко згойкав, діточок забрали, ну, поки визвали пожарну, ми щось пробували витягати, але ми не вспівали, бо то все з дерева в мене. Та настільки пам'ятся розчинило, що невозможно було. Як то було, я і не пам'ятаю, бо я була в такому трансі, я лише виділа, виносять, горить, вибухи. То було жахливо. Дякую тим людям, що допомогли. Прийшли люди, допомагали, що могли. Ну, як назло, дивіться, ще й помпа, і та замерзла була вода, якраз морози були. Не можна було розкачати, а плам'я пішло, електрика се відключила, витки води було взяти. Приїхали рятувальники, почали тушити, ломити все, ну, видите самі, що варіанту не було ніякого. Понад 2 години рятувальники гасили пожежу. Проте дах та майно всередині будинку згоріло практично вщент. Збитки сягають понад 150 тисяч гривень. Наразі багатодітна родина Шелемба, батьки та діти від 2 до 11 років, тимчасово живуть у братовій хаті поруч. У нас 7 дітей, 6 хлопчиків і 1 дівчинка. Старшому хлопчику 11 років, потім 10, 8, 6, 5 і 2 рочки. У чоловікового брата вдома, доки він не прийде з заробітків. А куди має прийти? 10 грудня. А далі не знаємо, куди йти і що робити. Надіємося, що хтось допоможе. Звернулася за допомогою родина і до районної влади. Сьогодні є в них нагальна проблема і прохання допомогти їм з квартирою. Вже й кошти є, але треба, ну, скажімо, квартиру віднайти для найму поки що, щоб вони мали де жити, і будівельні матеріали. Ну, включилися багато хто вже в цей процес. Я думаю, що максимально, що зможемо, допоможемо цим людям. Тому що, ну, потребують дійсно допомоги. Усіх небайдужих, хто має можливість та бажання допомогти багатодітній сім'ї, родина просить звертатися телефоном за номерами 097 13 033 49 Наталія Шелемба, 096 65 10 619 Василь Шелемба. Звертаюся до всіх небайдужих, хто може допомогти.